Банан – це нібито просто фрукт за 4,99. Проте у передвиборчий час політичні партії можуть надавати йому зовсім іншого значення. Зараз запитаємо у перехожих вулицями Дніпра, що вони знають про підкуп виборців та чи може бути звичайний банан предметом підкупу. Яка різниця, що дають? Головне, людина повинна думати, що вона хоче взагалі в своєму житті. Хоче щось змінити, тоді потрібно думати трошки. А якщо вона хоче яблуко чи банан, то можна піти купити в Арусі. Ну, знаємо, що там продуктами обично. Ну, зачасту продукти або зараз лікарство, наприклад. Треба знати, яка людина, а не підкупляти. Правильно? Ну, я думаю, що літніх людей можна підкупити якимись продуктовими наборами. Грошима. Знаєте, вже люди, які зовсім примітивно мислять чи діють. Я думаю, що тверезо мислячих людей, тим більше яблуком банану, та про що ви говорите. 17 жовтня спостерігач громадянської мережі «Опора» зафіксував, як в одному з партійних наметів, окрім звичайної агітаційної продукції, роздавали яблука. Агітатор запропонував ознайомитися з газетою, вручив буклет і значок, а на додачу пригостив яблуком з наліпкою партії. Порушення означає продукти харчування. Вони не підпадають там 63 гривні чи не 63. Вони просто заборонені. Так само, як тютюнові безпортні напої. Навіть якщо вам дадуть бутербродик, вас пригостять під час агітації якийсь кандидат, який є суб'єктом виборчого процесу, з відповідною пропозицією, без підтвердження, чи ви проголосуєте, чи ні, це вважається вже спонукання відповідного виборця, і це вже підпадає під певну відповідальність. Кандидати та партії вдаються до різних способів підкупу потенційних виборців. Та в час пандемії популярність набирають засоби захисту. Зараз масово фіксується в місті Кривому Розі. Місцеві жителі нам сигналізують, що в них в під'їздах на дверях квартирі розвішано анонімними особами агітаційні пакети, в яких знаходяться там захисні маски, вологі серветки, в тому числі за кого проголосувати, за відповідного кандидата або блок, відповідно назву партії. Якщо ви стали свідком підкупу виборців та маєте докази, варто звернутися до правоохоронних органів. Зателефонувати, в тому числі, там, чи є це порушення виборчого законодавства до нас, як до опори, або до інших суб'єктів виборчого процесу. А головне – це до правоохоронних органів звернутися до поліції. Вони вже встановлюють, чи є порушення, чи ні. Відповідно, подати заяву, надати роз'яснення і підтверджуючі матеріали. Партіям та кандидатам заборонено передавати виборцям, наприклад, спиртні напої, тютюнові вироби, продукти харчування, лотерейні квитки, сертифікати. Можна розповсюджувати агітаційну сувенірну продукцію, проте сума не повинна перевищувати 63 гривні. Стаття 160 Кримінального кодексу України передбачає покарання за підкуп виборців. За пропозицією, обіцянку чи надання виборцю неправомірної вигоди передбачене покарання – до 3 років обмеження волі. Водночас людина, що прийняла цю пропозицію, також може бути покарана штрафом від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів. Це близько 5100 гривень. Владислав Яценко, Ілля Ломовський, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.